Нові порядки. Вітаю вас, друзі, вороги та ворогузі. Мене звати Сашко Драглі. Ви дивитесь не випуск новин, а шоу Нові порядки. Це практично випуск новин, але з приколами від мене Сашка Драглі. Ставте вподобайки, підписуйтесь на цей канал і ставте дзвіночок, якщо ви підписуєтесь, для того, щоб не пропустити нових випусків. Дякую вам і переходимо до новин. Нові порядки. Відтепер весь одяг українців повинен бути зроблений з металевої механізованої лузки. <рес> Навіть спідня білизна. Особливо спідня білизна. Поки ви собі уявляєте, як будуть на вас виглядати трусики із механізованої сталевої луски, oh, yes. я вам нагадаю про те, що ця ідея не просто тут для приколу. Такий от одяг допоможе зберегти життя українців, а такі трусики, їх репродуктивні органи. Знаю, знаю. Це звучить як антиутопія, але без ніяких але якщо ви гетеро, ви зобов'язані носити сталеві труси, аби берегти свої репродуктивні здатності для поліпшення демографічної ситуації. Так вигадала Юлія Тимошенко Зубажинка. Це не я придумав. Нові порядки. Шановні німецькі художники, будь ласка. Не треба використовувати гомосекс для того, щоб зобразити стосунки Путіна і Гундяєва. Ви б зобразили краще більш актуальний для вас сценарій, там де на місці Гундяєва мала би бути протягом 16 років ваша незмінна пані канцлерка. Нові порядки. Відтепер Кан'євес – це американський потап. Нещодавно він випустив альбом і, як виявилось, позичив без дозволу якийсь семпл у Озі Осборна. Якщо ми вже згадали про любителів речовин колумбійського походження, то сеньор Потап нарешті став таки справжнім сеньором і осів у країні своєї мрії. А ну, давайте вгадаєте, де? Так, так, саме так, в Колумбії! Правильно, правильно! Ну що ж, мрії збуваються хоча б у когось. Але чого бляха у патапа? За які такі пирешки-пупирешки? Нові порядки. І про пасивні доходи. Якщо у 30 років ти маєш сім джерел пасивного доходу, то твоя мама суддя-корупціонерка і переписала на тебе сім хат, які ти здаєш в оренду. Геніально! Ну, а вже ж ти крутиш свою таку ж падку на бабки аудиторію навколо теми успішного успіху. <му> якщо ви отака от Таня Губенко, то згідно нових порядків, ви повинні завалить їба піти на <му> діти корупціонерів, а вже ж не відповідають за гріхи своїх батьків. Але давайте так мають прийняття в суспільстві лише у випадку, якщо вони зреклися брудних бабок. Ну, або якщо вони діти Гаріка Карагодського. Дітям я нічого не залишу. Нові порядки. Після драматичного розірвання стосунків з Тіктоком світовий музичний агрегатор Universal Music вирішили відмити бабки в найсухішому місці на землі. Ні, не в вагіні пані Зубажинки, ні, а вже ж не там, але дуже близько, практично в Дубаях, в пустелі Арабських Еміратів. Там вони планують побудувати ціле музичне місто. Вау! Але ну камо, ну кого ви намагаєтесь вразити чи обдурити? Всі ці будівельні проекти в Арабських Еміратах, це, ну ми ж з вами просто розуміємо, що це імітація якоїсь економічної діяльності. That said, я був би не проти побудувати в Україні якесь музичне місто і створити армію музикантів, які розроблять наш національний кей-поп, так звану м'яку силу, і підуть захоплювати світові чарти. А мером цього міста ми зробимо Яну Терезу Джері Хелл, ті сил, які тільки можуть бути, це так і називається power. Нові порядки. Відтепер польські фермери, котрі на кордоні розсипають українське зерно, повинні взяти кожну зернинку, здути з неї пилинку, покласти на місце. А потім з розгону уїбаться головою об стіну. Таку законодавчу ініціативу уже подав до польського сейму якийсь небайдужий громадянин. Скоріше за все, громадянин України. Який не знаю. Нові порядки. І вже традиційна заключна частина з мудрощами. Сьогодні хочу поговорити про корпоративну соціальну відповідальність у блогерів як явище. Сфера блогінгу, створення музики та інші розважальні сфери часто відносяться до сфери культури, а саме до мистецтв і так званого шоу-бізнесу. І оскільки шоу-бізнес це бізнес, там також повинна бути якась еволюція до корпоративної соціальної відповідальності. Так зване поняття corporate social responsibility з'явилося вже дуже давно і побутує в переважно європейській та американській світовій розвиненій системі е, господарювання. Український шоу-бізнес, якщо ви трошки знайомі з темою, історично формувався під впливом. Процесів 90-х, а це переважно процеси відсутності будь-яких правил, абсолютна безвідповідальність в соціальному плані і в етичному також. Напевно, ви чули про тезу, що у бізнеса завжди головною і принципово центральною метою буде виробництва благ, а саме капіталу. Цей капітал бізнес здобуває шляхом продажу своїх послуг або товарів. Ну, у випадку артистів це їх культурні продукти. Існує така думка, що оскільки головна ціль бізнесу генерувати е, якийсь дохід, а краще не якийсь дохід, а генерувати дохід інвесторам в цей бізнес. Через те, що побутує така думка, здається, що етичні питання вони завжди будуть другорядними, що вони є видатками наведення бізнесу. І часто тему корпоративної і соціальної відповідальності бізнеси запихують туди подалі, десь в підрозділ маркетингу. Мовляв, етична позиція це про публічний імідж, в першу чергу, а публічний імідж. Як засіб маркетинговий, а вже ж приносить прибутки. Тобто, якщо є якесь питання, яке соціально важливе, але е, підсвідчення або е, лобізм цього питання всередині компанії, або назовні, не є вигідним компанії, то вона, в принципі, не буде цього робити. Ну, наприклад, дивіться, якщо ваша компанія якийсь поштовий оператор всеукраїнський, і в pride місяць цей поштовий оператор ігнорує е, тему прав е, квірів, прав ЛГБТ е, Плюс, то тоді е, ця компанія е, ігнорує тему корпоративної соціальної відповідальності, от в цьому аспекті. І це є проблемою. Але повернемося до шоу-бізнесу. Якщо ти, наприклад, відома співачка, то чи можеш ти виступати на? якомусь заході, який організовується корупціонерами, де, скоріш за все, походження їх грошей є чорним. А також це не є сумісним з етичними нормами в суспільстві. Що робити в такому разі, як діяти корпоративно, але при цьому соціально відповідально? Я пропоную вам своїм. Артистам, яких ви дуже любите, говорити про ті етичні дилеми і проблеми, які для вас є особисто важливими, і тоді вони повинні будуть зважати на е, ваші запити, коли створюють контент. Таким чином були перекладені пісні більшості українських артистів. Українські артисти почали перекладати пісні не тому, що у них був якийсь такий особистий етичний запит. Ну не завжди, не завжди далеко не завжди так. І коли артист вважає, що його першочерговим е, першочерговий Ціллю є е, доходи, то тоді етичні питання завжди будуть відпадати на другий план. Сьогоднішній виступ це скоріше заклик до дії і постановки правильних запитань. А ми продовжимо про це говорити в інших випусках, інших форматах. З вами був я, Сашко Драглі. Нагадую, що формат нових порядків буде скоро змінюватися. А тому. Обов'язково підпишіться на канал, щоб побачити, як він буде еволюціонувати. І підтримуйте канал за посиланнями в описі. Кожна копійка дуже важлива. Обов'язково не забувайте також підтримати Збройні Сили України, не пропускайте зборів. І побачимося з вами в наступному відео.